Шановні друзі, це від першої особи, це телеканал Echo TV. Мене звати Сергій Дойко, як я, як і завжди, радий вас бачити. І запрошую з задоволенням наступного нашого гостя. Це експерт з правових питань, з міжнародних питань, людина і сфери охорони здоров'я знає, повірте, практично знає, як вона функціонує, що вона собою, як кажуть, являє. І мій хороший товариш Геннадій Друзенко. Пане Геннадію, я тисну вам руку. Я так само, прошу, будь ласка, проходьте. Геннадій, ну я не можу з вами не розпочати розмову з теми все ж таки локдауну, да, і ситуації з коронавірусом і вакцинацією, бо воно так все одне за інше зачепилося, що в столиці бачите... Колапс. Колапс. Ну, це ваші слова. Тепер обґрунтуйте, прошу, будь ласка. Чому так вийшло? Чи треба пана Степанова тоді, може, міняти, бо 90 он підписів є? Може бути і 150, а може, правда, і не бути. Хтось прийде натомість. Де гарантія, що буде ефективніше? Що дасть цей карантин до 16-го, кажуть, може бути і продовжений? Тут можна от на оцих одних питаннях нам півгодини з вами спілкуватися. Прошу, будь ласка. Да, система явно в стані колапсу. Навіть медики, київські медики, принаймні, не можуть покласти в лікарні знайомих. Лікарні стоять, швидкі стоять годинами, подеколи не приїжджають. І це столиця, це на районний центр. Тобто люди помирають в швидких, просто до прийому. Я вам дам одну цифру, щоб ви розуміли, наскільки все серйозно. Найбільша трагедія за часів війни російсько-української – Іловайська. Там загинуло 366 осіб і зникло безвісті 18, тобто трохи менше 400. Три останні доби ми щодня маємо медичний Іловайськ. 400 плюс людей помирає від коронавірусу. Це от розуміння проблеми. І на відміну від року тому, коли таке було в Італії, таке було в Іспанії, на сьогодні ми вже трохи знаємо цього ворога, невидимого ворога. Але ковідний фонд минулого року, це було 70 чимось мільярдів, якщо я не помиляюсь, найбільше з них витратили на дороги. І тепер є такий сумний жарт, що принаймні в останній шлях везуть по ровним дорогам. Кисень не закуплений. Тобто люди задихаються, бо немає елементарних апаратів кисню. Замість того, щоб держава своїми ресурсами мільярдними бодай вирішила те, що можна вирішити, тобто розв'язати кисневу проблему. Сьогодні фонди задихаються, скажімо, фонд свої, де Леся Літвінова з своїми колегами. Вони просто, ну, крутяться, як білки в колесі. Я не знаю, скільки у цих тендичних жінок, звідки у них стільки сили і енергії. А пан Степанов, який ходить по ефірам в костюмі за 6 тисяч євро, розповідає всім, як все готове і що у нас не гірше всіх. Так я, знову ж таки, буду говорити з конкретними цифрами. У України станом на кінець доби 30 квітня було прищеплено 0,52, тобто 0,5% громадян. Я не буду говорити про Ізраїль, не порівнюю дві величини, 60%, Британія 30%, Америка 20%. Сербія. Сербія – порівняна країна, не член Євросоюзу, така ж то на схід, то на захід. 20,5%, в 40 разів краще щепленням в Сербії, ніж в Україні. А що ж таке? Чому так? Ну, тому що пан Степанов сидить в міністерському креслі, а не в тюрмі. Проста відповідь. Ні, пан Геннадій, ну це ваша... Чому ні? Ні, ви... А ви ховали своїх акцент Сергій? Роблю, це ваша це моя суб'єктивна оцінка. Точка зору, але оцінюйте тут як завгодно. Так, ви ж тобто, маєте на це насправді... право. От мені вже точно не мені з вами сперечатися щодо прав, правда? Знаєте, коли йдеться про якісь там краща політика, гірша політика, ну, політична відповідальність, да? Наступний раз не виберуть. Але коли йдеться про Іловайськ за Іловайськом, то, напевно, за смерті хтось має відповісти. Буквально на днях була трагедія. Померли чоловік і жінка, у яких 13 дітей лишилось сиротами. І саме тому я говорю, що в цій державі нічого не зміниться, поки не буде відповідальності. Відповідальності, так. Кримінальної. А пан Степанов ходить по ефірам і розповідає, звідки, знову ж таки, не опубліковані жодні, ми не розуміємо, чому ціна, ми не знаємо ціну врешті-решт на ковішилд. Ми не розуміємо, звідки візьметься друга частина дози, власне кажучи. Навіть ці 0,5%, які прищепились, це перша вакцина. Так, перша, а дві вкололи тільки друга, двом так? людям, двом людям на сьогодні, в усій Україні, 40-мільйонній Україні. І до прищеплять пів... А потім де взяти другу дозу? Чи колоти чимось іншим,
що ніде в світі не роблять. А як воно буде там, да? А не рекомендують, не те, що не рекомендують, тобто це на сьогодні заборонено. Це тому заборонено, да. У мене питання, чому Україна, я вже не рівняю з Європи ми останні, ситуація з вакцинацією набагато гірша, ніж в багатьох африканських країнах. І тут мені питання, і хто подірібанив фонд, який чітко був виділений рік тому в квітні змінами закону про держбюджет. Якщо не помиляюсь, 16 квітня був законопроект ухвалений Верховний закон. На те, що немає стосунку до, власне кажучи, взагалі медичної справи. І вже на попередників це не спишеш. Тому ситуація дуже небезпечна, ну як небезпечна, трагічна. Тобто, коли люди помирають в швидких. Вчора МОЗ сказав, що найбільше викликів швидкою було за всю історію української незалежності. Навіть за офіційними даними МОЗ ми дійсно ввійшли в колапс. Тут же можна згадати президента, який рекламував Буковель, звідки потім поїхав в британський штамп по всій Україні, який набагато заразніший і смертельний. Про те, що не вистачало простої волі зупинити, окей, ви не можете вакцинуватись, ви, перепрошую, просрали вакцинацію, даруйте за емоції. Але ну закривайте, я ж просте. Врешті ж людські життя дорожче. Дивіться, та там ламанулись той Буковель, ви праві, там багато кого. І от потім після Буковелю, наше ж я, купую українське, відпочиваю в Україні, ну так вони ж так і сприйняли, да, поїхали в Буковель. Але ж навіть якщо б вони на місяць би злетіли в такій кількості різних людей, а потім отак от роз'їхалися, то з місяця воно потім би пішло. Справа ж не в тому, як назвати, де ти був, да? Справа в тому, що там скупчення було різних абсолютно людей. Абсолютно вірно. З сім'ями, там з друзями, а потім воно отак, чу-чу-чу-чу-чу. І пішло-пішло. І тут щодо того, що, бачите, я з локдауну зараз рульнути далі хочу. Це що, з 5 квітня, да. Сергій. 60% українців вважають, що жорсткий локдаун, він все ж таки вплине на те, щоб оцей рівень захворюваності знизився. Ну от був уже свого часу, там ви пам'ятаєте, рік тому, да, оцей такий, що і метро не працювало. Тільки тоді ситуація була набагато радіюча. Ситуація, да. О, ну ти вичіпляєте просто тезу. Ситуація то не такою ж була. Тобто, коли у нас була нормальна ситуація, помирала, ну, кожна смерть – трагедія, але врешті-решт. Не було не те, що Іловайська, там було кілька смертей на добу. То тоді все перекрили, транспорт зупинили, всіх метро заблокували, метро, да, в Києві. А сьогодні, коли у нас сьогодні, коли у нас трагедія щодня, ну, я подивився, що в метро робиться. Та, я бачу щодня, що в метро робиться. І знаєте, от я така людина, ну, спокійна, як кажуть, до пори до времени. От дивишся на пасажира, да? Він цю маску, от сюди, в метро, да? Да? Потім кашлянути, там, от я нещодавно бачив, людина хоче, не кашляє в маску, маску, значить, вона зняла, кашлянула, потім одягла. У мене тут так і хочеться цю маску. Сергій, пам'ятаєте, як туди минулого йому засунути, року розумієте, да, ловили плавця? От на там скільки? 15, да, поліцейських. Да. Одна людина, яка вилізла з води. Це було абсолютно абсурдно, бо він нікого не міг заразити, він був один. Може, рибу, коли плавав. Ну, риба ще не ідентифікована в жодній рибі коронавірус. Ну, знаєте, деякі кажуть, на сьогодні що поліція взагалі не звертає увагу. І тоді постає питання к ефективності цієї влади. Ну, якщо у нас вірити хоча б трошки Конституції, де написано, що людина, її життя і здоров'я є найвищою цінністю, якій підпорядкована вся державна політика, то держава не виконує свою основну функцію. Пане Геннадію, трошки хочеться, знаєте, і про міську владу поговорити. В якому ключі? В нормальному абсолютно, зразу скажу. Тому що, ну, знаєте, коли от говорять, от ви правильно говорите про пана Степанова, костюм не читав, про пальто читав, він сказав, що це, звичайно, нісенітниця. Я знаю, йому в якому магазині він купував костюм. Це ж записано на камеру. Я знаю, в якому магазині в Києві він купував костюм. І дружу з власником цього магазину. 6 тисяч доларів? Тому, да, євро чи доларів, не пам'ятаю. Костюм. Ви теж не знаєте чому, я не знаю 200 чому. 200 тисяч гривень костюм? Ну, я, це такий бомбезний має бути костюм. Ну, це там, знаєте, да. Як Данглар свого часу казав, моєї каси ніхто не читав. Да, це якби його костюм. До чого нам його костюм? Да? Тут справа в тому, хай він хоч за 16 так, тисяч доларів, там, хай свої, роботу да, зробить, да, і купує да, собі вірно за 620 тисяч. Тут да, двома руками пальто, за. Чи там шо, двома руками за. Тут так, да, він же ж не костюми йде на посаду купувати, а йде робити роботу. Да. А що він там робить, окрім роботи, це якби його питань приватна нема справа. Питань а приватне нема життя теж не мені вам, як правнику,
розповідати, що він таке в нас приватне життя. Як міністр, його ж титрують як міністр охорони здоров'я, це ж він не жінка на побачення ходить. Там почекай, я не втручаюсь. Ну, а коли він виходить і розповідає, як все у нас непогано. Ну, то тут є питання, може у нього і непогано. Так, міська влада, от дивіться, свого часу там говорили, там уряд рішення прийняв, влада метро закрила, зараз метро буде функціонувати, наземний транспорт буде функціонувати, тільки ці спеціальні перепустки. Скажіть, а міська влада яким тут боком до цього всього? Побачайте, 2 мільярди євро бюджет столиці, наприклад. На секунду. Да, хороший бюджет, хоча для порівняння, щоб розуміли, як ми багато живемо, у мого університету американського, це був не Гарвард, не Стенфорд, там, не Єль, був 3-6 мільярда на рік в минулому році. Так що, щоб ви розуміли. Ні, ну це теж престижний дуже університет. Але залишаємо. З владою в Києві теж насправді дуже великі питання. От на сьогодні я читаю матеріали, що мер нам розповідає, що треба берегтись. А під його дахом працює підпільний спортзал, де він тренується на біля оперного театру. Працює для своїх готелів, які в мері в долі, тобто 11 Mirrors, як 11 Mirrors там на Богдана Хмельницького. І це в суд ніхто не подав, значить ця інформація має свої підстави. Кореспонденти зайшли, пароль. Я на співбесіду. Ресторани працюють, які під мером. І це питання. Пароль навіть, так. Да, вони опублікували пароль, напевно, його змінили після публікації. Ну, точно після зараз ваших слів змінять за секунду. Тому до мера багато запитань, бо насправді він знову ж таки коїть злочин. Бо коли для одних велюр, а для інших локдаун жорсткий, то постає питання про елементарну базову справедливість. Бо маленьким підприємцям, які просто закривають, банкрутують і не можуть годувати сім'ї. Малувато в нас часу, да. Шановні друзі, я зараз звернусь до наших глядачів. Ну, у нас вайбер, бачите, але так, бережіть якось цікаво. Да, якось так виходить, да, що запитання йдуть або в процесі деякі з'являються, а потім передача закінчується. Я як бачу, там дзвінків по 25 штук і запитання. Шановні друзі, от відреагуйте, ну я розумію, це так, от знаєте, одним велюр, а іншим локдаун. Ну, от така вам, якби, теза. От що ви з цього приводу думаєте? Чому так відбувається, що одним велюр, а іншим локдаун? Чому? Ми то розуміємо, чому. Тому що... А що люди з цього приводу думають? Цікаво власник було. Велюра, напевне, просто плутає Прикарпаття з Закарпаттям, а ми ні. Він, напевно, він сплутав. Да, і на коліна когось став. Це якісь, знаєте, просто дзеркалля. Таке враження, іноді дивишся, і в мене виникає бажання, знаєте, у нас є начебто набуде чинності от-от норма, що на держслужбу можна тільки здавши іспит з української можна буде йти. Так я б перше брав би справку про психічне здоров'я. Речі, тема мови знову, знаєте, от щось якось. Залишимо. Да, ні, це я тільки зараз зачеплю, так ми будемо дійсно про це говорити. Я вже сьогодні там і деякі дописи читав. Тому тут, дивіться, з одного боку, щоб закрити тему, і центральна влада абсолютно занібилася, і друга, і міська влада. Я не скажу про всі міста, але в Києві мер Кличко і його команда явно використовують переваги, доступність до влади, що називається корупція, що... На жаль, фактично втілюють в життя це сумнозвісне прислів'я. Друзям все, в буквальному сенсі. А ворогам закон? А і всім решта закон. Да. А всім решта закон. Всім решта, а всім решта, сподіваюсь, ми не вороги Кличка, але ні, ми всі я решта. Ніколи не вважав себе, хоча і другом теж. На жаль. І це киянам це ще раз... Він мене другом не вважав, да. Я його ворогом ніколи не вважав. Киянам, думайте, коли обираєте. Насправді, бо хочеться, щоб все ж таки мер з найбільшим ресурсом фінансовим з усіх міст в Україні трохи піклувався не тільки про бізнеси своїх друзів, а й про місто Київ. З київським ресурсом можна було підготувати лікарні для того, щоб вони витримали цю навалу. Я ремарочку зроблю так, щоб, знаєте, просто трошки остудити голови гарячі. Міський бюджет 2 мільярди євро, про які я згадую, це з моїх податків так само, це мій бюджет. Як і ваш, шановні друзі, кияни, да? І пана Геннадія. Це так для розуміння, що от ми, наш бюджет, ні, наш бюджет. Так, мільйонер Кличко не туди особливо не кидав. Отож, а ми туди кидаємо. Хоч, звичайно, може не багато. Скільки можемо? Але скільки можемо. Так і отримуємо ж да, послуги відповідні. Та й отримуємо ми ж не настільки, да. Скільки можемо. Да? Дивіться, значить... Ситуація навколо Конституції. Бачите, як я ставлю запитання, сам думаю, ну то ж.
От як це? От, ну... По безпреділу. От у вашої колеги на якомусь каналі, я вже не згадаю, є така ціла передача «По безпреділу». Не рекламуйте, ну, це інші канали, знаю такі канали, знаю цю передачу. Свої. Інша назву цю. Да, те, що... Ну, як, читав, я да, її не дивився. Да. Те, що не будемо рекламувати, да. Але насправді те, що зробив президент, це, ну, офіційною мовою називається свавілля, узурпація влади. Бо ситуація, ми ж говоримо про те, а як він звільнив. Свій... Я трошки буду, да, ну, мені да, цікаво з вами і дискутувати, а там всі білі та пухнасті? Ні, ані, там а нема там же ж були підстави. Там не треба тавро ставити. Але є порядок. От якщо ми з вами не білі і не пухнасті. Ми? Да ми ще біліші, ніж ну, не повні. А, ми з вами? Так, ні. Ну, ні, ми трошки біліші, трошки. Трошки. Але питання... Крила теж не завжди білі, так? В чому полягає сутність правової держави? Бо є правила гри, так? Так. І якщо ми вчинили злочин, не дай Бог колись, то мають довести в порядку, звичайно, і дати в строк. Тобто ні президент, ні голова Верховної Ради, ні генпрокурор, там, ні хтось інший не може нас просто відправити в тюрму, тому що ми не білі і не пухнасті. Абсолютно. І в цьому ж полягає відмінність тиранії, де залежить все від того, з якої ноги встав самодержець, керманич, до правової держави, да, да, де є правила гри. Це так, це і правила гри, основні правила гри. Засадничі, прописані в документі, який називається Конституція. І Конституція має дві статті, зокрема, серед 150 з чимось. 106, де виписані повноваження президента. Угу. І 149 прим, це з таким маленьким значочком, один зверху після 149, де виписані, як призначають, і точніше, як звільняють і припиняють повноваження суддів Конституційного суду. Відкриваємо 106 і бачимо, що в окремих випадках, як, наприклад, половина складу Національної ради телебачення і радіомовлення, написано чорним, президент призначає на посаду і звільняє з посади. Або вище керівництво командування Збройних сил України призначає на посаду і звільняє. Доходимо там же, в тій же статті. Третину складу Конституційного суду призначає на посаду. Де звільняє, то нема, так? Да? Нема. То, напевно, якщо хтось писав, призначає і звільняє в одному місці, і просто призначає в іншому, то якась відмінність між цим має бути. Дивимось 149-ту, а там же розписано. Є два випадки. Або звільнення з посади, або припинення повноважень. Ну, окрім випадків смерть, ну, зникнення безвісті, досягнення, об'єктивних, да. Ну, коли там, як і в президента, да. Але там, хто може звільнити з посади суддю Конституційного суду? Будь-якого, голову, так, не голову, бо це адміністративна посада, тільки сам суд. Після того, як реформа 16-го року абсурдна, вони не заслужили, набрала чинності, угу, то тільки сам суд, як він і продемонстрував сам з паном Шевчуком. Сам сам має звільнити, да, суддю, да, Конституційного, да, суду. Ми можемо говорити, це правильна норма, неправильна, вона це працює ж ми, як в українській... люди творчі, да, поміркуємо з вами, ви правильно абсолютно, от буква, вона літера, да, вона от чіткі. Міняйте чотні, правила, кажу, погані, да, правила, змініть, да, правила. З іншого боку, ну, от сам суд, тільки він звільняє суддю свого ж суду, грубо, да, кажучи. Ви уявляєте? Маємо прецедент. Пана Шевчука, який був не перед Тупицьким, там ще була Шаптала між ними, невеликий штук. Звільнили, знайшли голоси. Так що прецедент, ну, закладений. Да. Дивіться, в чому це так підриває? Ви навіть, бачите, ви навіть самі прецедент його називаєте, а не нормальний, як кажуть, хід справи, правда? Да, але давайте... Я уявляю, суд конституційний голосує за те, щоб звільнити голову свого ж, ну, як це... би суду. Дяка, нехай подякують попередньому президенту Верховній Раді, який фактично... Бо воно написано одне, а на практиці зробила, я так цитаделю для Конституційного суду, не очистивши його, не зробивши його прикладом професійності і порядності. Ні, ну, це там інше є деякі люди, які деякі є, знають, але, на жаль, вони не в більшості. Так. Але дивіться, Сергій, якщо ми додумаємо до кінця такий свавільний вчинок, а може тепер Конституційний суд зібратися? Угу. Що зробив президент? Скасував указ про призначення, тобто ще який підписував Янукович, двох суддів. Конституційний суд збирається, говорить, ну, президенту можна. Може, і ми скасуємо, наприклад, наше рішення про те, що достроковий розпуск Ради і дострокові вибори були конституційними. Ми скасовуємо. І відповідно... І виходить, що ці всі депутати, ага, нелегітимні, а ті того складання правильно, як продовжують говорив працювати. Пан Зеленський, можуть іти на заслужений відпочинок. І взагалі у нас виходить хаос, а збирається вчена, ну не вчена рада, там МОН, і аналює, заднім числом скасовує наказ про надання ліцензії КНЕО на випуск правників.
І Зеленський залишається без диплома, бо заднім числом анальовується. І ми фактично... Там же йде період, по-моєму... Ні, я про те, що не можна от так грати. Тобто руйнується будь-яка, те, що називається, predictability, визначеність правова. Тобто, ви знаєте, якщо ми граємо в футбол, то ми домовляємося, що руками ми не забиваємо, так? Не буває так. Ми можемо почати грати в регбі, але треба сказати, що ми закінчили грати в футбол і почали грати в регбі. Да? Бо коли немає правил, починає панувати хаос. І тоді просто в цьому хаосі хто сильніший, хто цинічніший, хто безпредільніший, той виграє. Ну, воно так і виходить. І, на жаль, в цьому ж проблема не в Тупицькому. В Тупицькому, повторюю, з моєї точки зору, це людина, яка ганьбила своєю присутністю Конституційний суд, саму ідею Конституції. Але ж не можна лікувати головний біль гільйотиною. Треба лікувати чимось, що відповідає лікуванню головного болю. Ну, погодьтесь, гільйотина – це, звичайно, не по правилах, і це не ліки. Але головного ну, чого, говорять, що голова болить. Після гільйотини так само не буде, як і після пігулки. Да, з точки зору результативності, то теж голова боліти, грубо кажучи, не буде, да, правда? Навіть буде менше боліти після гільйотини, ніж після пігулки. Ніж після пігулки, бо це ще треба час, поки воно пройде. Да, і тому, насправді, і ще один останній аргумент, щоб закрити тему. Да. Ми можемо уявити, що у президента були... Фантастичний кандидат на місце Тупицького. От просто небо і земля, щоб показати, що в Україні є не тільки Тупицькі, а зірки. Перед світом не соромно, перед академічною спільнотою можна пишатися. Ну просто змінює ставлення до Конституційного суду. Але ж, ми бачили, як рік були дві вакансії в Конституційному суді. Одну з них, слава Богу, фракція президента заповнила. Ким? Паном Кичуном, який за 21 рік своєї наукової кар'єри написав аж... Дві статті. Одна – це його кандидатська дисертація, і друга стаття на 7 сторінок. Все. Я своїм американським колегам намагався це пояснити. Ну і там він співавтор якийсь підручник, як не зрозуміло, що саме він там написав. Там завжди дописують. І постає питання. Ну якщо кожне судове рішення – це, по суті, маленьке наукове дослідження. Іноді не маленьке, ну, якщо так, там бувають на сотні сторінок. Ну так. І людина, яка за 21 рік, будучи доцентом кафедри конституційного права, не спромоглась написати хоча б з десяток статей, рівень цитування там взагалі нижче плінтуса, то навіщо міняти шило на мило? Тільки тому, що Тупицький не свій, а цей на 100% свій? Так тоді краще заощадити на Конституційному суді. Пане Геннадію, ви не наївна людина, але ви що, не знаєте, що в нас, як кажуть, сплош і рядом подібне відбувається? В нас будь-ти... Не те, що нижче плінтуса, а ще нижче. Сергію, але ж ти йо-моє свій. Приймаємо таку логіку. Ти тупий, але ти свій. Приймаємо. Та що ви ж приймаємо? Ми стикаємося з такою логікою. Так, не часто, правда? Дивіться. Але стикаємось. У нас же не найбагатша країна в світі. Да, ні, звичайно. Наш прилики жаль. Так навіщо нам ще Конституційний суд? Закони він не ухвалює, якби нічого не продукує. Він тільки контролер. А якщо контролер не контролює, а тільки штампує, що це свої, значить їм зелене світло. У нас один з найдорожчих конституційних судів в світі. Він коштує стільки, скільки Верховний суд США або Федеральний конституційний суд Німеччини. Так може просто, як радить мій товариш, закрити і віддати під ковідне відділення? Всі заощадять і не будемо грати в цей... Ще таке буде відділення, дійсно? Майже феофанія, да, тобто, так. Тільки, лісу не вистачає. Тільки лісу навколо не вистачає. Так, тільки лісу навколо тобто, не вистачає. Тобто сам орган втрачає свою сутність. Бо якщо у вас контролер на виході не перевіряє, ви оплатили товар чи не оплатили, то навіщо він потрібен? Судова реформа в Україні, пишуть дві крапки, чи вирішить власть піти на новий... Суспільний договір. Судова реформа і суспільний договір. Я такий заголовок, коли читаю, я думаю, ми з вами мільйон разів, коли говорили про Конституцію, про як сам суспільний основний договір, закон, да? Ми з вами міркували, ну так це договір, не договір, суспільний, не суспільний, прописуються от всі ці статті, про які ви згадували. Це ж якби, ну я так не можу так примітивно, там шаблони, да, або маркери, але принаймні це лінії, да, це напрямки, да, по яких живе країна, держава функціонує. І як воно це все взаємодіє? А судова реформа і в контексті суспільного договору? Ну, в суди це таке місце, як кажуть, лучевик нам, да? Як, ну, є, якщо з такої побутової точки зору це подивитися. Правда. Правда. А от як суспільний договір тут може виглядати? Прошу. Ми бачимо, що суди, знову ж таки, сама те, що французькою називають raison d'être, сама найглибша підстава існування судів,
Це вихід з того, що коли сторони не можуть полюбовно вирішити суперечку, то щоб не воювати, як тейпи чеченські, один з одним до останнього чоловіка, чи там якісь племена, то є якийсь суддя, людина мудра, справедлива, безстороння. Вони приходять до неї, є якісь ще правила, бажано, щоб були. І він розсуджує. Не завжди ідеально. Але це краще, ніж вендета ніж без кінця. Так. На цьому люди давно прийшли до цієї думки, що краще недосконале судочинство, ніж війна всіх проти всіх. Так. Але це передбачає, що в судах має бути якийсь базовий рівень справедливості. Коли ж я ходжу на справи, на засідання у справі Шеремета, бо Андрій Антоненко – це ветеран ПДМШ, це людина, яку я знав. Угу. Я щоразу, я вже забув думати про право, тобто я вже не дивуюсь, хто видав цим людям дипломи. Але я думаю, що має бути, всі ми народжуємося, у нас в голові якась є елементарна логіка, що якщо це біле, воно не може бути чорним. Якщо в 15% відмінність зростання, значить ці люди не можуть бути однакові на зріст. І оці елементарні речі, мотив, да, от довго писали, що мотив вбивства був перейнявшись ідеями величі арійської раси. Як людина, яка з наукових кіл, знаю, що арійська раса – це білошкірі люди. Не всі, але більше. То, напевно, якщо я перейнявся ідеями величі, і мені хочеться щось вчинити, то я буду, не буду білу людину підривати. Тобто я, як расист, буду шукати когось іншого. Тобто мотив незрозумілий. Один з одним підбір виконавців, як звинувачують, люди, як мінімум Дугар і інші члени цієї команди, пізнали один одного вже під час судового засідання. Зріст не сходиться. Якісь спеціальні навички, тобто ніяких там слідів гексогена на руках не лишили. Є якісь відео якості, видно, що борода не тої форми. І я бачу, що проста логіка, не треба знати права, не сходиться. Але слідство, точніше, слідство вже, справа тягнеться, розгляд в судах більше півроку. Антоненка майже рік і 5 місяців в буцегарні, не бачить своїх дітей, не бачить жінку. Чому його тримають? Бо суддя, що він військовослужбовець і може взяти зброю і впливати на суд чи на свідків. Так може і не військовослужбовець взяти зброю за великим рахунком. І рахунку, не військовослужбовцю легше, бо зброя військовослужбовця в спеціальній кімнаті, яка називається оружейка, і без наказу командира письмового ти її звідти не отримаєш. Це точно. А якщо комусь дуже треба, то в Україні, маючи гроші, не дуже важко знайти зброю. Особливо з огляду на ситуацію. Причому не зареєстровану, не власна, ліву, як то кажуть. Так, ліву можна і невеликі гроші. І тому, повертаючись до судів, звичайно, дивіться, якщо суди не виконують свої функції такого більш-менш справедливого і неупередженого арбітра, який може розсудити слідство, обвинувачення адвокатів і прокурорів, або дві сторони в судовому суперечці, то починається вибух несправедливості. Так. І не треба далеко ходити. Там, буквально минулого року в Нігерії, ми ж вже про вакцинацію говорили, може коректно порівнювати Україну з африканськими країнами. Народ настільки обурився оцею несправедливістю, тотальною несправедливістю в судах, що просто взяв і спалив Верховний суд в Лагосі. Ну от так, от як ми були чемні під час Революції Гідності, а вони вирішили, що годі. Мій професор Девід Вільямс, якого я вчився в університеті Індіани, розповідав, як вони, урядові війська, повернулися в столицю Ліберії. І там от справи з Верховного суду палили біля суду, бо треба було грітись. І головний суддя роздав гроші, щоб викупали те, що ще не згоріло. Тому от люди ж вийшли не так розумні люди, захищати Стерненка, чи там протестувати проти несправедливості у справи Шеремета. А вийшли з елементарним базовим рівнем справедливості в судах. Бо я розумію, якщо зріст не має значення, форма бороди не має значення, відсутність мерестива не має значення, то мене можуть посадити так же, призначити винуватим. Вас можуть посадити, моїх дітей можуть посадити. Да? Це абсолютно радянська репресивна система. Колись при Сталіні говорили, була б людина, справа знайдеться. А зараз тільки навпаки. Є справа, людина знайдеться. І тому судова реформа – це ключова реформа для збереження стабільності в державі. Почекайте, отакі от судді сидять і от вершать, як кажуть, правосуддя, правда? Угу. Спираючись на що? Вони з правосуддям це не можна назвати. Вони вершать те, що видають за судочинство. Бо правосуддя, там є слово право. Право є, так. Право – це від правильність, це від права. А вони, на жаль, залишились частиною репресивної системи. Тобто
Знаєте, як Жиглов казав колись, да, Жиглов, тобто, що розбирався, не буває невинуватих. Якщо потрапив в жернова репресивної системи, треба було з своїми жінками розбиратися. Без вини винуватого не буває. Ну, але ж... Йому треба було зі своїми жінками розібратися і оружие не бросати, де попало. Кінні цитати. Правильно. І от, на жаль, вот ця презумпція невинуватості записана в Конституції. Чітко записано положення, що будь-які сумніви в обвинуваченні трактуються на користь обвинуваченого. Не чули, не знаємо, не застосовуємо. Так якщо судді, зараз високооплачувані, у яких є спеціальна судова охорона, не знаю, не застосовують елементарних базових принципів. Про що ми можемо говорити? Да. Якийсь чиновник в якійсь сільській там раді чи районній раді. А потім ми питаємо, звідки з'являються поліцейські в Кагарлику. Саме від того відчуття, що якщо ти представник держави, то тобі можна Ні, все. Ні, Валерій, я з вами тут, якби... Тому ну, суди – це ключова реформа, щоб не вибухнула повстання. Ну, тепер воно, бачите, ви розклали, просто так все аж зачепило, як кажуть. Бо коли, ви знаєте, чуєш там, люди кажуть, так нам же немає за що там за комуналку сплачувати все, а ви там про якусь судову реформу талдичите. Так воно ж на базі цього всього, і все ж, як кажуть, далі нашаровується. До речі, тут якщо працювала ніяк. Судова система, то можна було йти в суд і спитати, а чому у нас такі комунальні тарифи? Mm-hmm. А дивіться, я читаю знову ж таки, ну я конституціоналіст по освіті. Або їх якість, воно абсолютно не відповідає тарифам, то можна було... Да. А в нас, ви бачите, як виходить, у нас оце... Оці етапи, да, там суд, потім там апеляція, касація, Верховний суд, а потім і Європейський суд з прав людини. У нас виходить так, що, ну, крім Європейського суду з прав людини, людина за великим рахунком, ну, так вона має до цього дійти, тому, якщо вже йде да, ну, але це до кінця, роки, правда? І роки. І роки. Тому ми треті за кількістю заяв до Європейського суду з прав людини. І треті тільки тому, що ми поменше Туреччини вдвічі і десь втричі менше Росії. Якщо б у нас взяти на душу населення, то, боюсь, ми впереді Європи всієї. І це говорить, що національна судова система не працює. І коли ми візьмемо будь-яке соціальне допитування, ми побачимо і суди в цілому, і окремо взяті суди, включаючи Конституційний, Верховний чи щойно створений антикорупційний суд – страшна недовіра населення, страшна недовіра українців. Десь 70% населення, 60-70% не довіряє цим судам. Як ці люди можуть вершити правосуддя? Ніяк, вони так, можуть захиститись. Треба ж результати показувати. Яка ж довіра може не з неба ж впаде, правда? Якщо немає молока, не віддалі пока, так як в мультфільмі відомому, так а де ж довіра тоді візьметься? І тому судам треба пам'ятати, що насправді... Поки їм здається, що у них є судова поліція, судова охорона, так, так, так. Потім є національна поліція, потім національна. Це всі, хто був присутній на справі Шеремета, я був 2 дні тому. Просто кордон за кордоном, на фронті такого не бачив. Але з іншого боку, треба пам'ятати, що коли, не дай Бог, вибухне справжнє повстання, у нас, на жаль, воно висхідній весь час, тобто пам'ятаємо мирну революцію на граніті, потім одна жертва під час всієї помаранчеви, і, на жаль, вже революція гідності була доволі кривава, особливо в останні дні, то, напевно, якісь найбагатші олігархи, очільники держави встигнуть до Жулян чи до Борисполя, у них є чартери, у них є літаки. А що судді будуть робити? Нехай, я їм завжди раджу пригадати, скільки поліцейських, тоді ще міліціонерів було на вулицях. Думаю, знаєте, одну хвилинку. На вулицях Києва останній тиждень лютого 2014 року. В день скаганцем не зашукаєш. Це так. А до цього здавалося, що ця влада просто всесильна, всіх може закатати в бетон, всіх вистроїти або випіхнути за кордон в кращому разі. Одному, бачите, пам'ятаєте, ви говорив, українці такі щедрі люди, да, хто доларом, хто гривнею, хто євро. Я цю людину просто знаю і ще й купу разів його бачив і в Страсбурзі тому. Я вважаю, він фахівець, він знає європейське право, але людина задекларувала церкву. І тому, якщо ми говоримо, а ви знаєте, про кого мова, почитайте. Людина суддя Конституційного суду, до речі. Так я до того веду, що, розумієте, може ми переменшуємо, може в суддів теж там є на чому, якщо не відлетіти, Жуляни Бориспіль, да? Це у суддів там Конституційного так, суду. Так, поїхати точно, очевидно. Але ж ми говоримо про районний і апеляційний суди, там, де їх багато, і, на жаль,
Знаєте, там це все і відбувається в основному, правда, ми на цій лайці. Ми пам'ятаємо, що хто останнє давав накази бити студентів, Захарченка, Клюєв, вони не бідно уїхали. Ну, да, але суддю районного суду Клюєва, да? Але хто постраждав, хто загинув або покалічився з того боку? Да. Прості? Це прості військовослужбовці внутрішніх військ і тоді ще міліції. І це треба пам'ятати. Часу немає, я щиро дякую за участь в нашій передачі. Завжди приємно, мега приємно з вами спілкуватися. Шановні друзі, міжнародник, правник, відомий правник Геннадій Друзенко був нашим гостем свого часу. Якби парламент би по-іншому би подивився на питання, Геннадій Друзенко міг би бути суддею Конституційного суду. Але, як кажуть, знаєте, ніколи не кажи ніколи. Це якби перша теза. А коли кажуть, що все найкраще, прогресивніше і таке інше тільки зі знаком плюс ще попереду, тут теж, давайте відверто скажемо, варто прислухатися до цього і не варто сперечатися. Це була програма «Від першої особи» на телеканалі «Еко-ТІВІ». Мене звати Сергій Дойко, як і завжди радий вас, шановні друзі, бачити. Щопонеділка, щосереди, щоп'ятниці, 18:10-20:00 ми в живому ефірі, а впродовж тижня ви можете наші передачі дивитися у повторі. Тож, мене звати Сергій Дойко, передача називається «Від першої особи», телеканал називається «Еко-ТІВІ», будьте з нами. Все буде Україна.